В ефірі новини, в студії Тетяна Мандель. Вітаю. Бюлетені для голосування на парламентських виборах привезли сьогодні до окружної виборчої комісії номер 68 із центром в Ужгороді. Про це сказав голова ОВК Олександр Товт. За його словами, бюлетені передруковували через зняття з перегонів двох кандидатів, котрі балотувалися на цьому окрузі. Детальніше розповість Мирослава Жабай. Тут знаходиться окружна виборча комісія номер 68 з центром в Ужгороді. Сюди сьогодні зранку привезли партію бюлетенів для голосування за кандидатів за партійними списками. Бюлетені з іменами кандидатів-мажоритарників привезуть до кінця дня. Загалом члени окружної виборчої комісії номер 68 мають отримати ще 366 упаковок бюлетенів для голосування за кандидатів-мажоритарників, каже голова ОВК Олександр Товт. Це ми отримали від державного підприємства управління спеціального зв'язку від імені Центральної виборчої комісії бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному окрузі. Їх є в загальному кількості 336 пачок, це на всі 144 дільниці в межах нашого округу. Будемо готуватися до видачі, яка буде відбуватися в п'ятницю, вже безпосередньо самим дільничним виборчим комісіям. Ми порахували, малі, там маленькі дільниці. Ну, попробуй. Розподілять бюлетені між всіма 144 виборчими дільницями в Ужгороді, Ужгородському районі та в місті Чоп, розповідає член окружної виборчої комісії номер 68 Олександр Волосянський. Тобто на кожну дільницю по кількості виборців плюс 0,5%. Вони правильно упаковані, тобто транспортування пройшло без проблем, представники поліції охороняли це все. Забрати бюлетені члени дільничих виборчих комісій мають 19 липня з 8 години ранку до 20:00. Прохання до угорських дипломатів – утриматись від дій, які могли б розглядатись як підтримка окремих політичних сил. Таке звернення від МЗС України озвучив на брифінгу 16 липня заступник керівника Офісу президента України Вадим Пристайко. Вчора зранку міністр закордонних справ Угорщини Петер С'єрто приїхав із візитом до Берегова. Там дипломат зустрівся із представниками Товариства угорської культури Закарпаття. Більше в сюжеті. Щодо моєї поїздки, вона була запланована вже давно. Вона була підготовлена згідно прийнятих дипломатичних протоколів. Наша подорож була заявлена у Міністерстві закордонних справ. Ми завжди раді, якщо керівники сусідніх держав приїжджають до нас, щоб зустрітися із представниками національних меншин. Ми завжди раді цьому. І я не думаю, що українська влада буде мати щось проти мого візиту. Так про свій візит до міста Берегово сказав міністр закордонних справ Угорщини Петер С'єрто. Зустріч влаштували з представниками Товариства угорської культури Закарпаття, каже голова товариства Василь Брензович, який зараз балотується в депутати Верховної Ради на 73-му виборчому окрузі з центром у Виноградові. Сама зустріч була закритою, перед цим відбулася прес-конференція із журналістами. Зараз у нас буде прес-конференція, яка буде про те, що як покращити стосунки між Україною і Угорщиною. В цьому руслі представники угорської держави роблять отакі часті зустрічі, які перед цими виборами дуже зачастили. Однозначно вони повинні стверджувати про те, що ні в якому разі це не робиться втручання внутрішні справи України, тому що це заборонено. Заступник керівника Офісу президента України Вадим Пристайко під час брифінгу в Києві сказав, що вони рекомендували міністру Сіарто не їхати на Закарпаття без представника МЗС України. Наша рекомендація була міністру Сіарту приїхати в Київ, як і кожен інший міністр закордонних справ всіх країн світу, зустрітися з своїми новими колегами, наприклад, зустрітися з тими людьми, які очолюватимуть найближчим часом Міністерство закордонних справ. Ми готові були разом з ним потім представник Міністерства закордонних справ відвідати Закарпаття, зустрітися всім, з ким необхідно зустрітися, з ким хотів зустрітися. На жаль, ще раз хочу сказати, нас угорська сторона почула і вирішила робити так, як вона робить вже певним часом. Я вважаю, що це практика є неприпустимою. Словами Вадима Пристайка, в Офісі президента та Міністерстві закордонних справ України вживатимуть заходи, аби візити іноземних дипломатів без представників МЗС України не повторились.
Всеукраїнська акція «Мова об'єднує» відбулася в Ужгороді на площі Театральній. Організували захід вчора, 16 липня, з нагоди набуття чинності закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Деталі в сюжеті. Акція «Мова об'єднує» відбулася у 100 містах України. Про це сказав організатор заходу Юрій Дем'янчук. Мета нашої акції – це є підтримка мовного закону, який набув чинності саме сьогодні, через 2 місяці після його отримання. Сьогодні ще ми на мету собі ставили також донести до людей таку думку, що цей закон ніяким чином не утискає права національних меншин, а навпаки зміцнює підвалини української мови. А щодо прав нацменшин, то він абсолютно їх не чіпає, тому що нацменшини регулює закон, який називається «Закон про національні меншини». Прийшов на подію головний спеціаліст Головного управління з питань мовної політики Міністерства культури України Віктор Коврей, який брав участь у написанні закону. Я етнічний угорець, тому мені як нікому зрозумілі ці побоювання, але настільки виважений закон, тобто настільки вже над ним попрацювали, що толерантнішого, більш оптимістично виваженішого і такий, що підійшов до кожної людини, не знайти. Участь в акції «Мова об'єднує» в Ужгороді взяли 150 учасників. Тривав захід близько години. Виставку «Грані життя» хмельницького художника Володимира Карвасарного відкрили в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту 16 липня. Присвячена виставка до 70-річчя художника. Автор представив 36 полотен у жанрі графічного плакату та дизайну. Художник Володимир Карвасарний розповідає про одну із своїх картин без назви. В даному випадку не потрібна назва. Настільки, скажімо, воно сама асоціація. Речі несумісні, правда? А насправді вони є. І ми з ними живемо, мучимося, переживаємо, боремося. Ми маємо свою державу, а в державі маємо те, що нічого не пропало. То 91 рік, сьогодні 19-й, нічого не пропало. Все те, все є. Маємо жовто-блакитний прапор, а всередині маємо. Художниця Емма Левацька каже, після перегляду картин планує запросити переглянути виставку своїх колег-художників. Я навіть не можу тут виділити, котрий краще, а котрий на нижчому рівні. Тут настільки всі плакати потрібні і якісні, професійні, глибокі, дуже лаконічно зроблені. Височайший професіоналізм, височайший інтелект. Це художник не просто хоч хто може зробити, це тільки та людина, яка має величезну базу творчу в собі. Це та людина, яка постійно працює над собою як художник, як автор. І це видно. Усі авторські роботи абсолютно. Триватиме виставка «Грані життя» до 16 серпня. Цим завершуємо наступний випуск новин. Дивіться о 18:30.